Вітаю вас. Завершився пленарний тиждень у Верховній Раді України. І традиційно про його підсумки ми говоримо із головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю вас. Пане Андрію, спочатку про бюджет на наступний рік. Зареєстровано проект бюджету, презентовано депутатському корпусу. На вашу думку, яким може бути бюджет в кінцевому варіанті і який буде бюджетний процес? Ну, перш за все, хочу сказати, що дуже важливим, щоб бюджет був поданий вчасно в стіни Верховної Ради України. Ще виступаючи напередодні відкриття цієї сесії, я закликав уряд подати бюджет вчасно. І дуже важливо, що прем'єр-міністр України Гройсман подав бюджет в Верховну Раду, як це і передбачено законом. І відповідно відбулось представлення бюджету і почався розгляд в комітетах. Що було важливо особисто для мене в цьому бюджеті? Було важливо, що це бюджет воюючої країни. Я про це теж говорив на відкритті цієї сесії, що ми парламент воюючої країни. І тому одна із моїх вимог і багатьох депутатів – це було збільшити видатки на сферу оборони, хоча вони були немалі і в попередньому бюджеті. І дуже важливо, що показника бюджету цього року передбачається 129 мільярдів на безпеку і оборону. Це більше, ніж попереднього року, на 14,5 мільярдів. І з них 55 мільярдів йде на заробітні плати нашим бійцям. Важливо, щоб ці люди, які захищають безпеку і мир кожної сім'ї і нашої держави, щоб вони відчували соціальний захист від держави. Теж дуже важливо, що збільшене фінансування на освіту, збільшене фінансування на медицину – це ті галузі, які потребували додаткової опіки. І в цілому можу сказати, що ключові пріоритети бюджету є правильні. Звичайно, що буде довга дискусія в парламенті. Звичайно, що і на бюджетному комітеті, і по всіх комітетах будуть йти остаточні розрахунки. Але в цілому і процес подачі бюджету, і сам бюджет я оцінюю позитивно. З приводу заяви парламенту про невизнання виборів до Держдуми Російської Федерації і про нелегітимність самого парламенту Російської Федерації. Чому було прийнято таке рішення? Це було рішення дуже важливе для України, щоб Україна чітко дала сигнал про неприйнятність дій Російської Федерації. Адже проведення виборів на окупованих територіях суперечить будь-якому міжнародному праву і фактично є прецедентом в історії сучасної Європи. І хочу наголосити дуже важливу річ, що питання не тільки мажоритарної складової, не тільки тих кількох мажоритарників, які були обрані в Криму. Значна половина депутатів Думи обрані за пропорційною системою. І відповідно загальнодержавний округ вони включили і окуповані території українського Криму. І таким чином вони поставили під сумнів легітимність всієї Державної Думи. І своєю заявою ми засвідчили, що вважаємо Державну Думу нелегітимною, вважаємо неприйнятними вибори на окупованих українських територіях і не визнаємо Державну Думу Росії. Більш того, ми звернулися і до міжнародних організацій, і до парламентів інших країн не визнавати виборів, які відбулися в Думу. І хочу сказати, що дуже багато парламентів уже багатьох європейських держав підтримали наше звернення і теж прийняли рішення про невизнання виборів в Криму. Як ви оцінюєте зусилля парламенту в процесі передачі повноважень на місця в органи місцевого самоврядування? Процес децентралізації, ми бачимо, що парламент схвалює рішення в частині виборів в об'єднаних громадах, в частині самої процедури об'єднання цих громад, укрупнення їх. Наскільки ця практика буде продовжуватись надалі? Питання децентралізації є одним з пріоритетних для роботи Верховної Ради України. І минулого тижня пленарного був окремо відведений блок по місцевому самоврядуванню. Але, незважаючи на те, цього тижня ми теж поставили на розгляд кілька законопроєктів, важливих для місцевого самоврядування. І ми прийняли за основу два закони, які розблоковують можливість створення місцевих територіальних громад. Хочу нагадати, що створення громад відбувається в Україні по нашому законодавству за добровільним принципом. Але є певні стримуючі фактори, які необхідно було зняти. Ну, зокрема, якщо до певної громади хоче доєднатися якийсь населений пункт по законодавству, необхідно було проводити вибори на території всієї громади. Тим законом, який ми прийняли, ми дозволили проводити до вибори лишень на території цієї громади, яка долучилася. Таким чином, нема перепон
для того, щоб на будь-якому етапі село чи селище могло долучатись до більшої громади, і для того не було б необхідності проводити вибори на всій території. Фактично, такі рішення, такі закони, за підрахунками спеціалістів, дозволяють до кінця року посприяти у створенні 265 нових громад. І цей процес добровільний, який триває не так коротко, якби це було адміністративно, але він йде дуже природньо. І важлива була роль і значення законодавчого органу найвищого, щоб ми максимально посприяли людям на місцях об'єднуватись, щоб ми захистили їхні права, щоб ми дали їм можливість отримувати статус міст обласного значення і таким чином отримувати кошти напряму з Києва. І, власне, ці законодавчі акти, які були прийняті цього тижня, фактично розблоковують цей процес. Окрім децентралізації, наскільки для вас був знаковим цей пленарний тиждень, тому що були важливі рішення, в тому числі в секторі енергетики, в секторі аграрної сфери, в секторі IT, інформатизації. Що б ви відзначили насамперед? Справді, з самого початку цієї сесії я проголосив тезу, яка входить в загальну концепцію реформи парламенту, щоб ми розглядали кожного дня по один або два блоки питань. Не окремий набір питань, а певні блоки. Ми говорили про місцеве самоврядування. До речі, ми цього тижня ще призначили вибори 56 населених пунктів. І фактично тим самим ми дали можливість місцевим громадам провести вибори на місцях. Це чиста прерогатива Верховної Ради, і це теж підтримка місцевого самоврядування. Але поза тим, цього тижня були 4 блоки фактично. Один блок – це інформатизації. І, як говорять експерти, вперше за 18 років на дуже системному рівні, на законодавчому рівні була створена база і допомога для розвитку IT-технологій в Україні, а Україна в цій сфері є передовою в цілому регіоні. І було важливо, щоб ми змогли законодавчо закріпити і законодавчо підтримати цю сферу. Був блок аграрних питань, дуже важливий, і крім регулювання законодавчого, було прийнято ряд ратифікацій, які дають допуск нашим аграріям на величезні європейські ринки, що дозволить суттєво і поповнити бюджет, і цю галузь стимулювати. І був блок в четвер, напевно, був найважливіший блок, це блок енергетичний, під час якого ми прийняли і закон в першому читанні про ринок електричної енергії, внесли важливу поправку в закон про ринок газу і в напрямку децентралізації і прозорості того ринку, що було важливим. І, звичайно, напевно, найважливіший закон, від якого чекали і наші друзі за кордоном, це про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Цей закон вже був на повторному другому читанні, і коли я недавно був в наших гостях європейців на конференції всіх голів парламенту, майже на кожній зустрічі наші партнери наголошували на важливості прийняття цього закону. Більше години йшло його обговорення, було дуже багато дискусій, але в кінці кінців Верховна Рада України змогла прийняти його в цілому, і фактично це одна з дуже глобальних реформ, які були запроваджені в останній час в Україні і, зокрема, в сфері енергетики. Загалом хочу сказати, що за цей тиждень було прийнято 80 рішень позитивних Верховною Радою України. І це дуже великий об'єм роботи, і деякі з тих рішень були менш дискусійні, як, наприклад, призначення виборів, але багато законів, які були прийняті, вони фундаментальні для своїх галузей і системоутворюючі. І тому можу сказати, що цього тижня Верховна Рада, народні депутати України дуже якісно підготували питання, які виносились на порядок денний, і в цілому робота в залі була дуже системною і дуже ефективною. З приводу європейських партнерів, як ви кажете, друзів-європейців, засідання Україна-ЄС. Ми бачили, що ви зустрічалися із майбутнім прем'єром Хорватії, паном Плінковичем, а поки що він у статусі європарламентаря. Які були ще зустрічі і чим запам'ятається або відзначиться це засідання Україна-ЄС? Головне питання, яке стояло на цьому засіданні на порядку денному, це питання, напевно, найважливіше для
сьогоднішньої зовнішньої політики України. Це отримання безвізового режиму. Це те питання, яке важливе для кожного громадянина. І фактично Україна виконала усі ці умови і вимоги, які стояли перед нашою державою для отримання безвізового режиму. І зараз для нас важливо, що Європейський Союз зробив свій крок, щоб Європейський парламент прийняв своє рішення. Дискусії йдуть у великій мірі через те, що ситуація з Україною наклалася на іншу проблему, яка є і в Європейському Союзі, і в Європейському парламенті. Міграційна криза призвела до того, що ряд держав Європейського Союзу настоюють на тому, що було прийнято рішення про можливість швидкого призупинення безвізового режиму з будь-якою державою. І вони постановили для себе, що тільки після прийняття цього рішення може бути рішення наступне про надання нових рішень про безвізовий режим, в тому числі і для України. Накладка тих двох питань, вона призводить до того, що до сих пір дане рішення не було ще прийняте. І з євродепутатами ми детально проговорювали, як швидко можна вийти на позитивне рішення для України. Попередньо ми домовились, що питання безвізового режиму для України буде обговорюватися в кінці вересня на комітеті Європарламенту. І попередньо ми домовились, що в жовтні, можливо, в перший, можливо, в другий тиждень жовтня, під час пленарних засідань, питання надання Україні безвізового режиму буде поставлене на голосування, і ні в кого немає сумнівів, що це питання здобуде більшість. Фактично, це була головна ціль і головний ракурс нашої розмови. І ми дуже розраховуємо і на пана Плєнковича, великого друга України, і на багатьох інших наших друзів-європарламентаріїв, що в жовтні питання безвізового режиму для України буде вирішене. От на завершення, повертаючись до роботи парламенту, чим керуватиметься Погоджувальна рада і ви особисто під час формування порядку денного на наступний тиждень? Знову ж таки, ми побачимо тематичні дні у парламенті. Звичайно, ця традиція не може бути ліквідована. Я вважаю, вона дуже допомагає парламенту систематично проводити свою роботу. І навіть я бачу набагато менше напруги в залі, коли є прогнозованість, коли є логіка проведення засідань. Планування ми здійснюємо наперед. І на цій Погоджувальній раді серед пропозицій, які звучали, були вибрані наступні блоки на наступний пленарний тиждень. Це є блок екологічної політики. Там накопилась велика кількість питань, які потребують вирішення. Це блок житлово-комунального господарства. І там є питання непрості, складні, дискусійні, але вони потребують вирішення на Верховній Раді України. Також питання промислової політики і питання гуманітарне, культури і освіти. Таких чотири ключових блоки, які наперед є заплановані на наступний пленарний тиждень. На основі них будуть складені пленарні дні. Звичайно, в середу традиційно будуть ратифікації. І я переконаний, що по такому плану ми так само ефективно і так само системно проведемо наступний пленарний тиждень. Я вам дякую за розмову. Дякую вам.